37-річним захисником Олегом Чепчурою прощаються у селі Конюхи Козівської громади. На подвір'ї дому, де жив Олег, зібралися жителі громади. Серед них Петро Будінський. Він не раз казав, що крім інструменту по ремонтах будинків, він в руках не тримав нічого. Зброї він взагалі не займався ніякою. Він не був ні мисливцем, ні рибалку любив. Любив такий активний відпочинок, був життєрадісний, компанійський, веселий, звичайний, простий сільський чоловік. Спогадами про загиблого військового поділився його друг Степан Хамуза. Він все посміхався, ніколи не був сумний, він все посміхався в будь-якій ситуації, він все посміхався, веселий такий. Чин похорону провели у храмі Успіння Пресвятої Богородиці. За словами заступника голови Козівської громади Вадима Щеглова, Олег Чепчур загинув 27 липня. Олег був надзвичайно відданим і патріотичним солдатом, і зразу після його загибелі селяни організувалися і зареєстрували петицію на підтримку, щоб присвоїти йому звання героя. І буквально перші години вже було майже 1000 підписів під даною петицією. Олег Чепчур був водієм-сапером. Військовослужбовець ЗСУ загинув на Запорізькому напрямку під час артилерійського обстрілу, розповіла начальниця прес-служби обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Олена Величанська. У нього залишились мати, дружина та двоє дітей. Тетяна Панченко, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопільщина.